Власне житло коштом держави. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали свої оселі. На купівлю житла з головної скарбниці країни на одну людину спрямовується від майже 300 до 700 тисяч гривень. Кандидат майбутню квартиру обирає сам. Органи ж місцевого самоврядування та служба у справах дітей координують процес отримання житла. Журналісти відкритого завітали до господарки однієї з квартир, отриманих держкоштом. Майже рік Євгенія – власниця двокімнатної квартири в Павлограді. Нову оселю дівчина могла обрати у будь-якому куточку України, проте вирішила бути ближче до рідної домівки та роботи. Росла з бабусею та меншим братом у селі Воскресеновка, що у Васильківському районі, а зараз служить в армії, лікарює захисників у Павлограді. Мені зателефонували і запропонували квартиру, я не відмовилась, почала збирати всі необхідні документи. Мені сподобалась дуже ця квартира, я вирішила її придбати близько до роботи. Часу на пошук було обмаль, ділиться Євгенія. Адже житло зі 100% компенсацією від держави могли отримати лише кандидати до 23 років. Дівчині ж незабаром виповнювалось 24. Помешкання знайшла швидко, за тиждень. Протягом наступних 2 місяців готувала документи і встигла. Зараз Євгенія проводить екскурсію власною оселею у 44 квадрати. Тут у нас знаходиться кухня. Кухня невеличка, все-таки залишалось, як і було. У вітальні натяжна стеля, люстра, кондиціонер. Кімната освітлюється завдяки великому вікну. От друга кімната. Тут також все, як було при покупці. Автономне отоплення, дуже добре. Дуже економно. Квартира Євгенії обійшлася у 308 тисяч гривень. Державні кошти дівчина отримала на спеціальний особистий рахунок. Район ділиться до вподоби. Поряд школа, дитсадок, стадіон і басейн. Сусіди привітні. А те, що вона господиня квартири, приємно дивує. У мене були дуже радісні емоції. Бабушка взагалі навіть заплакала від щастя. Ну, спочатку не вірилося дуже довго, що це взагалі моя квартира. Думала, як завжди знімаю. Своя квартира, звісно, дуже хорошо. Отримав житло держкоштом і 22-річний брат Євгенії – Олександр. Він обрав квартиру теж у Павлограді. Стати кандидатом на домівку держкоштом можуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають власного житла і які старші 16. Кожен отримує житло не менше 31 квадратного метра у порядку черги. За останні 5 років, починаючи з 2017 по 2021 рік, державою виділено коштів на придбання житла таким категоріям дітей 369 мільйонів 247 тисяч 100. Це тільки для нашої області. Діти мають право вибрати квартиру в будь-якому населеному пункті України, не виходячи за ту суму, яка передбачена законом на купівлю такого житла. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали власну домівку. А до кінця 2021-го господарями квартир держкоштом стануть ще 3. Лада Донець, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».